Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Коли ми говоримо про козаків, наша уява малює хвацьких парубків із оселедцями, одягнених у сорочки та шаровари. Саме такі образи можна часто зустріти у підручниках історії та у художніх фільмах. Однак, друзі, це не зовсім відповідає істині. На початку свого історичного існування козаки не могли навіть подумати про те, щоб займатися своєю зовнішністю і виряджатися у дорогі шати. Козак і злидні тоді були синонімами. До того часу цілком можна відносити слова української пісні. Сидить козак на могилі, та й штани латає. Або слова із вірша «Козак – душа правдивая, сорочки немає». За свідченням літописця, одягом запорізьких козаків було одне чи двоє убрань. І лише потім, коли вони звоювали турецьку і татарську землю, очень одобичилися і зділались багати всяким достатком. Повсякденний похідний одяг відрізнявся простотою, що проявилося у самій його назві – підлий одяг. На протилежність йому парадне вбрання було розкішним і ошатним. Причому нерідко воно складалося із трофеїв, добутих під час походів. Перші відомості про козацький одяг знаходимо у щоденнику австрійського дипломата Еріха Лясоти із 1594 року та в описі України французького мандрівника та інженера Боплана середини 17 століття, який розповідає про те, що козаки носили вузькі штани. Або, друзі, голландський художник Абрахам ван Вестерфельд, проживаючи в Києві за час визвольної війни Богдана Хмельницького, створив кілька картин, що зображують запорожців, козацькі посли у Радзивіла і сутичка польської та козацької кінноти під Києвом, де козаки зображені в короткому верхньому одязі, сірій свиті, жупані або доламані, а на ногах у них, знову ж таки, жодним чином не шаровари. Звідки ж тоді взялися шаровари, друзі? Це більш пізня мода. Широкі штани козаки почали носити тільки в кінці 18 століття, початку 19 століття, за часів російсько-турецьких воєн і за Дунайської Січі. Саме на зображення цього часу орієнтувався найвідоміший дослідник козацтва Дмитро Єварницький, адже від нього уявлення про шаровари як про неодмінний атрибут козацького гардероба пішло, як то кажуть, у маси. Під шаровари вдували сап'янові чоботи – жовті, зелені, червоні – із золотими, срібними і мідними підківками, із вузенькими носками. Від чобіт видніли лише носки чи підбори. Так низько напускали на них запорожці свої шаровари. Здалеку здається, ніби баба у спідниці стоїть. Як іде козак, наче вітрило розпускає. А ширина така, щоб деякі шаровари можна вкласти до 30 кавунів. За словами польських письменників 18 століття, запорізькі козаки носили шаровари із широким золотим галуном замість блямів, сукняні напівкунтуші із відкидними рукавами, білі жупани із шовкової тканини, шовкові пояси із золотими китицями і високі шапки зі смужковими околицями сірого кольору і червоним шовковим верхом, що закінчувався золотою китицею. На голову одягали високу гостру шапку зі смужковою околицею із сукняним червоним чи зеленим дном, із золотим перехрестами, срібною китицею на самому вершку і гачком для китиці. Околиця шапки часто правила козакові за кишеню. Туди він клав тютюн. Буденний одяг рядових козаків виготовляли із грубих тканин. Він складався із сорочки, штанів, каптана, жупана та шапки. Сорочку шили із домотканого полотна, штани із китайчатої тканини. Каптани були із відрізною спинкою зі зборами. Підперезували їх широким поясом. Пояс носили обов'язково. Ходити без пояса вважалося за непристойне. Жупани виробляли із сукна, переважно малинового кольору. Старшинський одяг мав ті самі складові частини, але виготовлявся зі значно дорожчих тканин та з більшою кількістю прикрас. Козацька старшина носила каптани із шовку, атласу, оксамиту. Найпоширенішими були відтінки червоного, зеленого та жовтого кольорів. Каптани старшин прикрашали кольоровими шнурками. Спереду нашивали гаплики і гудзики – мідні, срібні та золоті. Козацька старшина мала шуби із лисиці, вовка та рисі. Дорогі хутра покривали оксамитом, тафтою і сукном.
дешеві бавовняними тканинами. Доповненням до одягу були рукавиці, гаптовані золотом і сріблом. Немає сумніву, друзі, що крізь запорізьку одягу, особливо високих шапок, широких шароварів, довгих жупанів і широких поясів східного походження, і запозичений від татарів турків. Це запозичення здійснювалося або захопленням під час наїздів, або купівлею, або шляхом дарування із боку вищих татарських і турецьких властей запорізьким козакам. Та незважаючи на це, друзі, козацький одяг мав тривку етнічну основу, що зробило його одним із найяскравіших виявів національної самобутності. Ось так, друзі. Тому дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!